Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Добрий вечір. Президент України Віктор Янукович підписав закон про амністію. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Окрім цього, гарант затвердив скасування 9 скандальних законів, ухвалених парламентом 16 січня. У Міністерстві внутрішніх справ назвали Євромайдан спланованою акцією. У головному слідчому управлінні МВС заявили, протести 21 листопада виникли не стихійно. Такі закиди роблять на основі даних із серверів, вилучених у Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». У МВС стверджують, під час планування протестних акцій передбачався силовий сценарій розвитку подій. Компрометуючі матеріали направили на експертизу. Якщо вона підтвердить склад злочину, справу передадуть у Службу безпеки. Українське питання в екстреному режимі розглянуть депутати Європарламенту. Наступного тижня у Страсбурзі законодавчий орган ЄС планує провести позачергові дебати та ухвалити резолюцію щодо ситуації в Києві. Проголосувати документ планують у четвер. Щоправда, поки що у порядку денному пленарного засідання Європарламенту українське питання не стоїть. Помічник державного секретаря США прилетить для підтримки створення нового уряду в Україні. За інформацією прес-служби американського держдепу, Вікторія Нуланд відвідає Київ 6 лютого. Під час візиту вона планує зустрітися з урядовцями, лідерами опозиції, представниками громадських організацій та бізнес-кіл. У заяві йдеться, чиновниця допоможе розробити план дій, необхідний для європейської інтеграції та економічного зростання України. Лідери української опозиції відвідають конференцію з питань безпеки у Мюнхені. Там Арсеній Яценюк та Віталій Кличко планують обговорити ситуацію в Україні зі світовими політиками. Зокрема, заплановані зустрічі опозиціонерів із державним секретарем США Джоном Керрі, верховним представником ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон, президентом Німеччини Йоахімом Гауком. Візьме участь у Мюнхенській конференції і міністр закордонних справ України Леонід Кожара. Там запланований його виступ. А 50-та міжнародна конференція у Мюнхені із безпеки стартувала сьогодні. Понад 400 високопосадовців та експертів обговорюватимуть актуальні проблеми світової політики. Головні теми – врегулювання ситуації на Близькому Сході, конфлікт у Сирії, Іран, безпека у кіберпросторі, питання енергетичної політики та проблеми клімату. Через погіршення погоди українські митні пости переходять на посилений режим роботи, повідомив міністр доходів та зборів Олександр Клименко. Для пришвидшення процедур митного контролю збільшать кількість працівників та подбають про оперативність роботи. Запорізький аеропорт отримав право на життя. Більше сотні інвестиційних проєктів в галузі АПК цього року реалізує Сумщина, і державні шахти Донеччини переоснащуються. Подробиці далі. Запорізький аеропорт отримав право на життя. Після тривалого занепаду аеровокзал поволі збільшує пасажиропоток. Торік на потреби литовища обласне керівництво виділило 8 мільйонів гривень. Сума хоч і незначна, утім навіть її вистачило на першочергові роботи. У підсумку торік послугами аеропорту скористалися 80 тисяч людей, що на 40% більше, ніж 2012-го. Майже на третину зросла і кількість вантажних перевезень. Зрештою, литовище підтвердило статус міжнародного і отримало новий сертифікат, розрахований на 2,5 роки. Більше сотні інвестиційних проєктів у сільськогосподарському секторі цього року реалізуватиме Сумщина. Зокрема, в регіоні побудують одразу 4 нові елеватори, ще 5 розширять і модернізують. Крім того, в області зведуть 1,5 десятка заводів, які спеціалізуватимуться на випуску харчів. Загальний обсяг капіталовкладень в агропромисловий сектор сягне 1 мільярд гривень, і це рекорд останнього десятиліття.
Вугільні підприємства Донеччини переозброюються. Лише на державних шахтах цього року планують запустити більше 40 нових лав. Частково кошти на модернізацію виділить держава. Головну ж реконструкцію гірники проведуть самотужки. Перший цього року сучасний комплекс вже ввели в експлуатацію на копальні Скочинського. Все устаткування вітчизняне, що значно здешевлює модернізаційний процес. У підсумку продуктивність праці повинна зрости на третину, крім того, зменшиться і собівартість видобутку вугілля. Щоправда, осучаснення не гарантує належного збуту. Склади, як правило, завалені. Попит має суто сезонний характер. Понад 300 людей вийшли на мітинг у центрі Женеви на підтримку чинного президента Сирії Башара Асада. Там нині триває мирна конференція ООН із врегулювання сирійського конфлікту, яка розпочалася 22 січня. Сьогодні останній день першого раунду перемовин між владою та опозицією. Поки консенсусу сторони не досягли. Натомість зустріч закінчилася обміном ультиматумів та погроз. Сирійські біженці, що беруть участь у мітингу, приїхали до Швейцарії із Чехії, Словаччини, Польщі та Німеччини. За словами тамтешніх поліцейських, акція триває законно. Підвищений рівень радіації зафіксували сьогодні на АЕС Селіфілд у Великій Британії. Ядерний об'єкт – один із найстаріших в країні. На ньому перероблюють паливо та зберігають ядерні відходи. Через витік радіації працівники станції не вийшли сьогодні на роботу. Причини інциденту з'ясовують. І про інші події за кордоном дивіться далі в огляді. На 1,6% збільшилося ВВП Польщі за минулий рік. Це на 0,3% менше, аніж 2012-го, повідомили в головному статистичному управлінні країни. Найбільше в 2013 році зріс ринок транспорту та логістики на 4,5%. До того ж, фахівці зафіксували стрибок у промисловості й торгівлі майже на 3%. Водночас ринок будівництва торік знизився на 9%. Міністр фінансів Польщі Матеуш Щурек наголосив, такі статистичні дані вищі, аніж прогнозовані у 1,5%. На 3,2% зросла економіка США у четвертому кварталі 2013-го. Про це свідчать дані Міністерства торгівлі країни. Відтак, споживчий сектор додав 2,3% пункту до зростання американської економіки. Витрати в ньому, що становлять близько 70% ВВП країни, у жовтні-грудні зросли на 3,3%. Нагадаємо, у третьому кварталі минулоріч ВВП США становив понад 4%. Проте зниження в четвертому є відлунням бюджетних вбитків у Конгресі. Єгипет отримає фінансову допомогу від країн Перської затоки у розмірі 5 мільярдів 800 мільйонів доларів. Саудівська Аравія виділить 4 мільярди, решту Об'єднані Арабські Емірати. Це вже другий пакет підтримки. Його обговорять наступного тижня в ході візиту прем'єр-міністра Єгипту до Саудівської Аравії. Половина із зазначених коштів перебуватиме на депозиті в Центробанку Єгипту до кінця січня. Решту допомоги нададуть пальним. Нагадаємо, країни Перської затоки зобов'язалися виділити 12 мільярдів доларів Єгипту після повалення ісламійського президента Мохамеда Мурсі. Першу частину перерахували напередодні. Біткоін частково заборонили у Китаї. Відсьогодні торговельні майданчики Піднебесної не обмінюватимуть юані на віртуальну валюту, а магазини не прийматимуть її як оплату. Утім, звичайні громадяни, як і раніше, зможуть нею користуватися. Проте Центробанк офіційно попереджає, ризики від таких інвестицій люди повністю братимуть на себе. Нагадаю, саме в Китаї криптовалюта стала останнім часом дуже популярною. Ринок Піднебесної обіймає половину світового обігу біткоін. І на цьому в мене поки що все. Залишайтеся з нами. Бажаю вам вдалого вечора.